Лише стіни та вигорілі речі. Такою нині є домівка Лариси Борисівни. Вона жила у цьому будинку, що у селі Глухове, більше 20 років, разом із братом Миколою. Хата згоріла, каже, після робіт працівників «Полтаваобленерго». Їх викликала сама, бо майже півтора тижні у будинку не було світла. Приїхали спеціалісти, подивилися, з'ясували, що на участку від стовпа і додому пошкоджений оцей провод, кабель. Наступного дня приїхала друга бригада з новим кабелем. Старий зняли, новий поставили. Електрика, вроді, пішла ж в дом. Вони уїхали. Через 40 хвилин дом горить. Коли у хаті зайнялося, у ній був 64-річний Микола. Він має другу групу інвалідності. Включив світ, нормально обрадувався, телевізор, холодильник, все нормально. Чую, що тріскать якусь. Виходжу на вулицю, два по дорозі тягнути, шифер чи що. Коли смотрю, в кінці здання з криші дим валить. Цей очаг розпространився по всьому зданню. На допомогу чоловік покликав сусідку Наталію. Вона і зателефонувала пожежникам. Я стирала, у мене з машинкою почала машинка виключатися. Я відключила машинку, я поняла, тут світ же в 12 часов дня, що тут робили світ. Вони від'їхали тільки, то, що з огорода йшла. Я глянула, отсюда, я ще не бачила, почав димок чити. Наташа, я вже поняла, що якась проблема, я вискочила. Гасили пожежу рятувальники більше години. Вогонь дуже швидко поперся по дерев'яним конструкціям будівлі, на перекриття цього будинку. Також сприяло поширенню вогню швидкому ті речі, які на горищі зберігалися. Було ліквідовано трьома відділеннями. У будинку повністю вигоріли 4 кімнати, частково дах лишився. Над вбиральною та кухнею донині мешкає Микола Білоглас. Нічого не залишилося, нічого ми не винесли. Брат, як в чому був, там вийшов, всі речі його пропали, всі мої тут. Лариса показує звіт надзвичайників. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання, а місце виникнення – фронтон будинку. Коли я приїхала, тут уже були пожарники і Собленерго, два спеціаліста були. Я говорю, що нам ждати? Завтра приїде Собленерго, составує акт якийсь там, щось. І я жду. Як ставляться до звинувачень в Полтаваобленерго, ми намагалися з'ясувати у компанії. На телефонні дзвінки прес-служба впродовж дня не відповідала. За словами охоронців, на місці їх теж немає. Поки Лариса Білоглас мешкає у сина у Полтаві. Після пожежі, зрозуміло, я зараз у дітей на голові. Двохкімнатна квартира, вчетвером там мешкаємо. Зараз завтра треба буде забирати брата. За словами господарки будинку, позиватимуться на Полтаваобленерго до суду. Карина Москаленко, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтавщина.